Тепер про наші українські винаходи. Так, науковці навіть під час війни продовжують працювати над своїми ідеями. І від початку повномасштабного, власне, вторгнення школярі розробили круті винаходи, от по-справжньому. І це від пристроїв для розмінування до стоматологічної лабораторії у космосі. І це все про школярів. Уявіть собі, наші талановиті, прекрасні українські діти. Хто каже, що нове покоління там якесь не таке, не так вітається, не те робить? Та все просто таке. Кожен собі обирає, кого бачити. Ми обираємо бачити наше майбутнє в таких надзвичайно талановитих дітях. 17-річний Ігор Клименко створив робота-розмінувальника і отримав за це премію Global Student Prize, якою нагороджують найкращих студентів світу. Він виграв 100 тисяч доларів на розробку та отримав від України 2 патенти на свій пристрій. Ігор планує займатися масовим виробництвом роботів, які допоможуть зберегти життя людей. У майбутньому він обіцяє додати функцію детонування, щоб повністю замінити людину роботами на замінованих територіях. Над безпекою наших захисників задумався і школяр з Івано-Франківська Юрій Тумир. Він розробив дрон-міношукач для військових і презентував його на щорічному всеукраїнському фестивалі SteamFest. Хлопець створив квадрокоптер за допомогою 3D-принтера, який може проводити пошук мін та позначати їх на карті мобільного додатку. Також пристрій визначає розмір та тип ворожого боєприпасу. Наразі ж коптер активно тестується. Повербанк для військових створив 15-річний Захар Щурко. Львівський школяр розробив портативну зарядну станцію, за допомогою якої можна повернути до життя десяток мобільних телефонів, а також рації, дрони та навіть Starlink. Сам пристрій живиться від сонця і не нагрівається та не шумить, тому його легко замаскувати. Школяр витратив на цей винахід гроші, які разом із братом збирав на ноутбук і велосипед. Повербанк Захара вже працює на фронті. Даніла Рабаджі представив на міжнародному конкурсі «Інова» лазерний 3D-сканер для архітекторів та будівельників, за що й отримав одразу декілька нагород. Його винахід – це лазерний далекомір, що обертається і обчислює координати кожної точки в кімнаті чи на об'єкті. Ці дані переносяться на комп'ютер, де створюється віртуальна модель або ж її скан. Данило зараз удосконалює винахід і у перспективі він буде мати вигляд повноцінної 3D-моделі об'єкта. Наразі ж скан з пристрою має вигляд набору точок. Дослідження харківських школярів випробовують на космічній станції SpaceX. Учні 11 класу та їхній науковий керівник розробили і відправили у космос міні-лабораторію зі стоматологічними матеріалами. Експеримент допоможе вивчити вплив мікрогравітації на зуби, що важливо для лікування астронавтів у космосі. Цікаво, що влітку минулого року гімназію зруйнували російські ракети, але вчитель зміг врятувати лабораторію і вивіз її до Польщі. Завдяки цьому команда продовжила роботу над проєктом.